Йому на проїзд, на хлібушек соціальний, на проїзд, на комунальний, кличку Порошенка. Сидять тотально корупціонери і кадії. Більше немає назви абсолютно. Черниговський генька, на кого працюєш, хто тобі платить? Працювати! Дай спокійно працювати! Дай спокійно працювати! Працівники комунального підприємства «Житлоінвестбуд», які не хочуть, щоб зняли злочинного директора цього підприємства НЕПП, який очолює це підприємство 2002 року. Ми говоримо всього-навсього. А це заступник! До Київської міської державної адміністрації, щоб сказати ні ганебним тарифам на метро. Ні, зачисту Київська міська влади, включає Кличка і нікого не парба. Не можу на даний час. Як це? Ну підождіть, ви міліція. Їх міліція затримала чи хто? Ви можете сказати? Ні, ви скажіть нам. Ні, яка прес-служба? Ви можете сказати, як це люди? Ви знаєте, що це порушення закону. Людей затримували без шевронів. Тобто якась невідома тітушня затримує людей. А ви, міліція, просто стоїте і на це дивитесь чи як? Які коментарі? Ви порушуєте закон. Чому ви не затримали людей? Кличко! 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 Побачили. Решили предотвратить это. Вы просто видели, да? Ну, вышли и увидели, сказали, шины нанесли. Постой, пока здесь. Хорошо, идем. Є, якщо є представники міліції, забезпечте прохід депутату Київради всередину будівлі. Значить, тут служба без, ну, на безпеки правоохоронців, і вони без дії. Ми, громадяни Києва, маємо всі київську реєстрацію. Хочемо пройти до Київської міської ради. Відповідно до закону, які рішення Київської міської ради, розпорядження Київської міської адміністрації, маємо право пройти у хол і пройти у приміщення Київради за пред'явленням паспорта. Зараз що ми бачимо? Бачимо скрізь закриті двері і не можемо пройти.